Сьогодні чудесна погода, направду випав свіженький сніг, я на горі Погар, південний схил, ось цей напрямок, ну, не видно нічого, правда, тільки красиві ялини на Івано-Франківщину, Долинський район, а ось праворуч, знову за ялинами гора Високий Верх, наша з Славської сторони і Волосянка, ну і, власне, тут є трішечки якісь колиби, щось готують, я ще не знаю. Підійду ближче, розкажу. Там народ трошки з'їхався, на квадроциклах хтось, якісь навіть африканці чи що. Так що зима красива, надзвичайно. Ой, як сипиться той сніжок. Красива. Ну, вдалося зловити. Це може бути один день, кілька років, або й десятки років, якщо чесно. І той день дуже сподобався. Звичайно, казково і загадково, білосніжно, красиво. Навіть не очікував, що на горі Погар можна зловити таку безмежну красу.